Понад 600 тисяч гривень передали благодійники лікарні «Охмадит». На ці гроші куплять ліки та витратні матеріали для проведення нейрохірургічних операцій дітям. Про маленьких українців, які ведуть свій бій за життя, та чому так важливо для хворих дітлахів розваги, розкажуть мої колеги. Чотирирічний Дмитрик уже вдруге змушений боротися за життя. У столичному Охмадиті хлопчик лікувався півтора року тому. Тоді, здавалося, переміг. Але недуга повернулася. З'явився новий лімфоузел збільшений. Після гістології, які ми провели, то виявилося, що це рецидив. І ми зараз по-новому починаємо другу лінію хіміотерапії. Онкологічні захворювання – одна з найчастіших причин смертності серед дітей та підлітків, наголошують лікарі. І повномасштабна війна лише загострила ситуацію. За даними благодійників, які опікуються онкохворими неповнолітніми, щодня три українські сім'ї дізнаються про страшний діагноз. Волонтери за підтримки керівництва одного з найбільших торговельно-розважальних центрів Києва постійно допомагають малим пацієнтам. Цього разу завітали до лікарні «Охмадит», щоб передати 625 тисяч гривень. Гроші підуть на закупівлю медикаментів і витратних матеріалів для проведення нейрохірургічних операцій онконедужим дітям. Ми уклали меморандум щодо підтримки. І на цей раз ми придбаємо не обладнання, а той ресурс, який дозволить нашим маленьким пацієнтам в боротьбі з хворобою. Завдяки об'єднанню зусиль і лікарів, які тут великі професіонали, і фонду благодійного, і посольство. Рак – це не вирок, він виліковний. І якщо ми можемо докласти зусиль для того, щоб це стало більш доступно для широкого кола пацієнтів, ми бачимо в цьому свою місію. Нам дуже важливо і цінно бути разом з нашими партнерами, з лікарнею, і демонструвати ту підтримку, яка щодня потрібна нашим підопічним. Дуже цінно, що фонд може бути тим місточком, який дозволяє реалізувати бажання допомогти і перетворити його у реальну допомогу маленьким пацієнтам. Це лише перший транш. Загалом за рік керівництво ТРЦ, власником якого є австрійська компанія, має намір віддати на потреби онкохворих дітей 2 мільйони 750 тисяч гривень. Австрія допомагає Україні фінансово та гуманітарно. Охмадит давно перебуває в особливому фокусі австрійської підтримки. Порятунок онконедужих дітей відображає наш дух співчуття та солідарності, які вкорінені в нашій культурі. Ця ініціатива буде справою серця для Австрії. Я впевнена, що наші культурні зусилля забезпечать необхідну допомогу та надію тим, хто її найбільше потребує. Тепер ми по черзі будемо до вас підходити і ви нам будете допомагати, розповідати, що це за супергерої. Боротьба з онкологією дорога, тривала та виснажлива. Лікуючи дітей від важкої та підступної хвороби, важливо підтримувати емоційний стан кожного пацієнта. Щоб подарувати радість малюкам, до Охмадиту в день надання фінансової допомоги завітали аніматори та співачка Світлана Таробарова. Це треба потрібно робити кожному, не тільки артистам. Якщо є вільна хвилинка і ви здорові, і у вас є можливість чим поділитися з тим, хто цього потребує, якщо ви граєте на інструментах, малюєте, тому що оці хвилинки обміну теплом, вони найцінніші. Зараз, коли вся увага українців прикута до фронту, особливо важливо допомагати дітям, які в умовах повномасштабної агресії Росії змушені боротися проти тяжких хвороб, наголошують благодійники. Закликають підтримувати маленьких, які змагаються з недугою за кожен день життя, і для яких кожна щаслива посмішка – це вже маленька перемога. Ніна Коломієць, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».